Чи то наслідки стихії, чи то результати дії вандалів. Зранку 29 січня працівниками комунальних підприємств міста Прилуки було виявлено повалену огорожу навколо новорічної ялинки на центральній площі. Аби розібратися із причиною її падіння, комунальники залучили правоохоронні органи. Було виявлено пошкодження огородження саме поблизу нашої місцевої ялинки. Стверджувати, що це хуліганські дії на даному етапі не можна, але визвані правоохоронні органи для здійснення перевірки за фактом саме виявлених пошкоджень. Працівники Прилуцького відділу поліції, приїхавши на місце події, одразу зафіксували огорожу, що була повалена, та приступили до збору інформації за даним фактом. У свою чергу працівники комунального підприємства «Міськсвітло», які також прибули на центральну площу, взялися лагодити повалену огорожу навколо новорічної ялинки. Нашим комунальним підприємством буде найкоротші терміни устранені недоліки. Скріпляють вони залізними хомутами, так як і повинно бути, так ми все робимо, все правильно буде вверху та внизу, тобто в двох містах воно буде все скріплено, буде все гарно.